Держдеп допускає, що ситуація на полі бою в Україні може змінитися, але стверджує, що Росія програла. Путін не досягнув і не зможе досягти своєї кінцевої мети. Речник Держдепу Меттью Міллер про це сказав під час брифінгу. Ну і він наголошує на тому, що ми бачимо, Україна здатна міцно стояти на ногах, розбудовує свою економіку, розбудовує свою армію. Нам потрібно продовжувати підтримувати. Путін не досяг і не досягне своїх кінцевих цілей. Важливий сигнал підтримки, але тут є і політична, і стратегічна складова. Ви могли би нам розкласти, так би мовити, от що треба чути в цих словах? Молодці, працюйте без наших грошей, а на тому, що ви самі побудуєте. Що би не відбувалося, і Росія може серйозно тиснути, і може навіть досягти якихось успіхів, але ви все одно молодці. От як сприймати ці слова? Ну, давайте стосовно без грошей ми відкинемо, да? Тому що ми тільки що спочатку сказали, що начебто домовленість по бюджету є. Інша справа, яка сума буде в цілому виділятися, але якщо я не помиляюсь, допомога Україні передбачається до 2027 року. Uh-huh. Це вже непоганий результат. Мене сьогодні турбує фактично спроби Російської Федерації і, будемо казати, інколи недолугих засобів масової інформації українських, розкачувати, знаєте, розгойдувати ті качелі стосовно влади. Погано, добре, добре, погано, є краще, таке інше і тому подібне. Воно вносить тільки нервозність по великому рахунку в наше громадянське суспільство. А саме воно сьогодні потребує допомоги, більше всього допомоги з точки зору того, щоб армія відчула себе дійсно боєздатним організмом. От подивіться, як змінилася риторика змінилася риторика, да, до початку обговорення закону про мобілізацію, до певних ключових посадовців. Uh-huh. І як вона зараз трактується з боку ЗМІ, коли вже почали обговорювати певні речі, що стосуються мобілізації. Оці качелі, вони для того і робляться, щоб фактично створити умови, при яких наше суспільство не могло активно протидіяти. Uh-huh. І от цим сьогодні завданням нам треба впоратись разом з завданнями, які ви вже перелічили, створення. Тобто зараз Меттью Міллер от такими своїми заявами, зокрема, він вступає в цю інформаційний тиск, інформаційну боротьбу, і він дає сигнал стабільності. Правильно я розумію? Абсолютно правильно, то що ми повинні далі працювати, ми повинні далі робити. Але, вибачте, наводити порядок в нашій власній хаті ніхто не буде. І це треба розуміти. І особливо, знаєте, мені іноді бентежить позицію так званих державних, чи патріотичних представників журналістського цеху, які фактично приймають участь у цих російських гойдалках. Воно нікому сьогодні не потрібно. Якщо є речі, пов'язані з яйцями по 17 гривень, то цим серйозно повинні займатися правоохоронні органи. Наше завдання сьогодні – об'єднатися, наше завдання сьогодні – відбудувати нашу оборонну промисловість, надати Збройним силам все необхідне, включаючи показати, що ми та держава, яка не боїмося мобілізації з точки зору того, що соціальна справедливість буде на всіх щабелях. Незалежно від того, скільки ти заробляєш, незалежно від того, хто в тебе родич, незалежно від того, вибачте, чи ти фактично є людиною патріотично налаштованою, чи просто середньопересічним громадянином. Тобто, от всі ці речі, вони повинні бути однакові. Суддя, прокурор, вибачте, інший професійний фах жодним чином тебе не звільняє від обов'язку бути мобілізованим. І цивільний, правильно мені здається, військові всі кажуть, цивільні повинні визначитись, вони хочуть боронити свою державу чи не хочуть, чи як.
Пане Ігоре, от буквально про мобілізацію ми сьогодні просто в ефірі будемо ще говорити в подробицях. Зараз хочу вас розпитати про деякі ще речі, пов'язані безпосередньо з армією і зі збройним виробництвом. Але от як такий певний висновок і оцінку від вас. Зараз ця тема розвивається, закон був внесений, його почали обговорювати зараз на рівні Комітету Верховної Ради, ведеться робота. І, ну, ніби менше стало емоцій або що от в цій темі. Ви гадаєте, комунікація, от вибудували її, вдалося її якось нормалізувати? Знаєте, я би хотів би, щоб вдалося її нормалізувати. Дуже хотів би. Але я можу сказати, що, на жаль, Міністерство оборони з самого початку не виконало свою функцію. Вона не розбудувала, ну, скажімо так, цивілізований для демократичної країни спосіб побудову цієї комунікації. Як наслідок, ми багато чого побачили. Дуже різних речей. Багато над чим треба працювати. І сьогоднішньому Міністерству оборони, це включаючи і кадрову політику, і освіту. Тому що багато речей це кидають, знаєте, про совковий менталітет, а не змінивши освіту, військову освіту, який він менталітет хочете отримати. Інший? Чи, вибачте, кадрова політика, яку вже давним-давно необхідно переводити на політику, що стосується персоналу. Є стандарти НАТО. 30 років пройшло, вибачте, а ніхто навіть не почухався. Директор департаменту заявляли, що начебто його звільнили, залишили того ж самого. Людина, яка пересиділа майже 9 міністрів оборони. Розумієте, що над чим він тоді працює? От всі ці речі купі, вони і дають той негативний, непослідовний результат. Треба розвивати все це. Сьогодні в державі є край, ну, серйозні можливості створювати реформу. Ці можливості називається війна. Війна – це є прискорювач цих процесів. Чому це не робиться, чи тому це незадовільно робиться? Це питання, яке треба адресувати керівникові Верховної Ради України, да, чому комітет з розвідки ще знаходиться з комітетом, вибачте, Збройних сил, чому він створює комітет НАТО, а демократичний цивільний надзор, як правильно його треба називати, до цього часу не розвинутий. Ну, і таке інше, дуже багато речей, включаючи, от скажіть мені, будь ласка, людина, яка знаходиться в містах позбавлення волі, вона громадянин України чи не громадянин України? Якщо вона Конституцію України є громадянином України, і її обов'язок захищати, але разом з тим чомусь закон забороняє їм захищати. Що це таке? От є багато моментів в законодавчому полі, яке Верховна Рада, на мій погляд, замість того, щоб піаритись в прифронтових зонах чи десь там, повинна працювати реально, відслідковувати реально, усувати всі ці моменти, які пов'язані з протиріччями.